Ви заможна людина. Ви в 21-й рік, да, були в списку Forbes українського. Угу. На якому місці, до речі? О, я не пам'ятаю. Я чесно, там в різних журналах воно по-різному. Я, чесно кажучи, не відслідковую це, яке місце я там займаю. Бо це все умовні речі, я вважаю. Там є люди, які там не повинні бути, і є багато людей, які там повинні бути, їх немає. Тому ну, це все досить умовно. В інтернеті пишуть, що у вас на 21-й рік було 88-ме місце в списку Forbes найбагатших українців, і у вас 100 мільйонів доларів було. Точно. В 21-му році. Головне, щоб не сказали пропагандісти російські, що 88, це не випадково я вибрав цю цифру, розумієте? Ну от ви багата заможна людина. Скажіть, яким бізнесом ви займаєтесь зараз і займалися раніше? Я зараз не займаюся ніяким бізнесом, а в принципі, да, і в мене є певні статки, я цього не приховую. Я володію компанією, яка займається агробізнесом. Це аграрний холдинг, він називається Агротрейд, і в принципі це вертикально інтегрована компанія, яка займається вирощуванням, експортом, там має мережу елеваторів, там, ну і такі бізнеси більш дрібні, які стоять поруч з цим. Ви знаєте, так сталося в Україні, що велика кількість багатих людей так чи інакше інтегрована в російський бізнес. Велика кількість мультимільйонерів, та й більше, вона не просто була інтегрована в російський бізнес, а вона плідно співпрацювала з російськими спецслужбами. Я думаю, що я не відкрив Америку для вас, правда? Ні, взагалі. Да, національно таких спрямованих, патріотичних супербізнесменів в нас було небагато на період. Але початку. Вони були. Да, але вони були на період початку війни. Скажіть, будь ласка, от ви ж в 2014 році вже показали свою українську позицію. Тоді, коли Харків був під загрозою, я нагадаю розповім нашим глядачам, що ви народилися в Полтаві, а навчалися в Харкові, в славнозвісному університеті імені Каразіна, і бізнесом вже займалися і в Харкові теж, да? Харків таке особливе місто, я скажу. Українську мову в Харкові почути в 2014 році, це треба було довго походити по Харкову, щоб почути. Чому ви вирішили захищати Харків в 2014 році, коли здавалося, що все посипалося, коли вже Крим їхній, коли вже вони на Донбасі і почалася ця російська весна, і Харків був під шаленою загрозою? Да, Харків, до речі, був там 50-50 тоді було. Так от люди, які не були причетні до того, і так, які просто спостерігали це або з інших місць, або навіть харків'яни, вони не розуміють до кінця, який був ризик. Я почну відповідь з того, що я, по-перше, про українську свою позицію ще продемонстрував у 2004 році на Майдані, на першому. От. І слава Богу, мій бізнес, він з Росією ніяк не пов'язан був. Я мав, це такий бізнес, експорт аграрної продукції, це бізнес, який, в принципі, спрямований на Захід. От. Ну, він глобальний. І тому мені пощастило багато провести часу за кордоном, дивитися, як працюють іноземні компанії. Я там чомусь навчився, щось копіював, щось намагався зрозуміти і так далі.
От, тому я, в принципі, після 2002 року акції «Україна без Кучми», якщо ви пам'ятаєте, в принципі, ну, був постійно повернутий в сторону Заходу і розумів, що, ну, навіщо вигадувати новий велосипед, якщо все вже вигадано, ми бачимо, як живуть там люди, вони живуть краще, то треба брати ці моделі і якимось чином, наскільки це можливо, застосовувати в Україні. Так я діяв і в бізнесі, і так я вважаю, що треба діяти і в побудуванні держави. Я просто, коли мені кажуть, що це в Україні не працює і не буде працювати, ну, для мене це маячня, тому що все може працювати в Україні, і чим гірше, ніж там яка будь-яка країна, ну, та же Польща, наприклад. От. А в 14-му році, так, я активно там включився в цю роботу, і навіть я був на Майдані 14-го року, я був менше. От. Але коли стала загроза, от особливо коли там піднявся триколор над адміністрацією нашою в Харкові, ну, я, ну, просто, я не знаю, коли взяли Крим, в мене був ступор, я не міг працювати. От, приходив на роботу і, ну, я не знав, що робити просто. От, якось думки постійно були про ці речі, які відбувалися в країні. Я не знаю, може це просто таке моє сприйняття. Не то, що народився, таким уродився, розумієте? Ну, це, може, батьки мене таким виховали. Я не знаю, чому так відбувається, але я це просто сприймаю близько і все. І вважаю, що, ну, якщо я можу бути в епіцентрі подій, то й мені треба там бути. І наблюдати, спостерігати там за цим з дистанції, навіть допомагаючи, я не можу, не всиджу. Я. Це особливості просто характеру. Ну, ви розуміли тоді, в 2014-му, що Харків ледь-ледь тримається і легко може стати російським? Да, я більш, ну, я одна, ми якось, було в нас якесь засідання чергове, там ми певною групою бізнесменів і разом з поліцейськими, якимись правоохоронцями, добровольцями, ми там збиралися в одному місці і постійно щось планували на кожен день, що робити там і так далі. І я якось вийшов, а це було недалеко від, тоді ще був, стояв пам'ятник Леніну, і там же ж всі ті шабаші проходили, да, да, проросійські. І отак люди йдуть, ну, з того зібрання, і йдуть повз, і я виходжу, а тут стоять наші автівки, і я так думаю, собі думаю, да, 100% ж нас всіх вже змалювали, і це, якщо програємо все, можна збирати манатки і тікати, тому що, ну, ніхто не, цього не простить. Так, да, звісно, зрозумів. Я був на дуже тісному контакті з правоохоронцями, із Службою безпеки, із поліцією, і я, звісно, із Національної гвардії, звісно, я розумів, що відбувається, і на якому це, на якому ми світі взагалі знаходимося. Це дуже було такі буремні були часи і дуже небезпечні для України і для Харкова. А Харків тоді, розумієте, якщо Харків вибити було тоді, тоді і для України, да, воно як могло і бути як ефект доміно. Перед початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ви розуміли, що воно неодмінно станеться? У вас були якісь дані чи попередження, що росіяни скоять такий напад? Ну, в мене було відчуття, дані попередження в мене виникли там за пару днів, от, відчуття. До речі, якщо логічно так подумати, то 2014 рік вже показав, що це неминуче.
коли було зроблено ці кроки росіянами в 2014 році, це вже само собою говорило про те, що є певні плани. Я думаю, що тоді вони і народилися. Просто недостатньо зусиль вони приклали тоді. Бо українське суспільство завжди вставало проти і не давало там відбутися певним речам. Uh-huh. От. І, звісно, ну, відчуття було, що це буде і побоювання, але навіть коли вже мені вже там повідомили мені там певну інформацію, що вже все. От, то я, чесно кажучи, все одно, знаєте, ви лягаєте спати і сподіваєтесь, що це не завтра буде. Це може колись ще, але не завтра. Може щось ще відбудеться, може якось. Ну, якась надія така дуже слабка була, але ну, я чітко розумів, що я буду робити, і, в принципі, був готовий до того. Як для вас почалася війна, ви пам'ятаєте? Мені зателефонував товариш. Я навмисно не вимкнув дзвінок, я вимикаю завжди дзвінок на ніч. От, і він мені зателефонував, і я і сказав, що почалось, і все. Де ви були, в Харкові в той час? Ні, я був в Альпах, я катався на лижах. Я був в австрійських Альпах. Ми з родиною каталися на лижах, у дітей були канікули, і, в принципі, був там. Що ви зробили далі? Та що, сів в поїзд та поїхав. Добрався до Відня, потім пересів в автівку, доїхав до Польщі, перейшов там пішки кордон, бо... Ну, автівки не було в мене, то так мене довезли до кордону, перейшов кордон, там була страшенна черга, я пам'ятаю, цей другий день вже був. От. Ну, літаків вже не було, розумієте? Так, звичайно. І, коротше, зайшов там, ну, на вхід черги не було, а на вихід там десь кілометрів 30. І неможливо було під'їхати туди, щоб мене забрати. Мені там довелося декілька годин добиратися крізь ту чергу. От. Потім сів, переночував у Львові і наступний день рушили. Дочекався ще пару друзів, які підтяглись. Там Сергій Стаховський підтягся, і ми дружимо давно. От. І ще там пару хлопців. І ми сіли в автівку і погнали. Ви пам'ятаєте свої емоції, коли ви їхали ще по Австрії, потім по Польщі, а потім вже по території України і бачили все на власні очі? Які у вас були емоції? Я ці емоції не забуду ніколи. Ну, я був на зв'язку. У мене ж з 14-го року в мене... дуже багато знайомих, друзів в середовищі, в експертному, військовому, там ветерани, інструктора, діючі військові там, і так далі. От, там хлопці, які працювали в моїй особистій охороні, вони всі були учасники бойових дій. І коли я рухався назад, то всі з'явилися в свої частини, і вже коли я вже їхав по Польщі, хлопці перші вступили в бій вже під Харковом. Там був перший бій під на Циркуни на повороті, там вже було. Ні, ну, я маю на увазі, 92-га бригада раніше вступила в бій, але вже на кружній був перший бій, коли там розвалили танк, вони там вискочили на БТРах. І оце вони мені все пишуть, і я і таке безсилля, знаєте, я їду. Ну, я багато плакав, коли їхав. І, ну, знаєте, не то, що плакав, а от прямо душать сльози, там пишу їм.
І коли перетинав кордон, коли побачив ці черги з цими дітьми, ці жінки, це, я пам'ятаю, там якісь журналісти зі мною датські перетинали, теж вони кажуть, ми були у всіх конфліктах, ми були в Сирії, там ми були в Іраку, там ще, це ж, каже, це ж Європа, як так? Ну, вони були просто в шоці, коли це все побачили. Це була така картина. Мало хто, до речі, бачив, що відбувається от з тих, хто залишився людей, да, в Україні. Мало хто бачив, що було на кордоні. А мені пощастило, бо я рухався в зворотньому напрямку, і мені пощастило побачити, що відбувалось. Я просто не зорієнтувався, щоб я там щось знімав або фотографував. Ну, це був такий жах був просто. І я просто настільки ці там жінки, діти, знаєте, черги, холод, стоять там, щоб, ну, в общем, дуже так я заспокоївся тільки коли в Харків приїхав.